Ідея масово вирощувати лаванду з'явилася у Ольги Слободянюк 3 роки тому. Каже, поділилася нею зі своєю подругою Наталею Вовненко. Та її підтримала. У мене така виникла ідея, щоб створити такий проєкт в місті, щоб це було як ідея міста. Розвивати цей проєкт і щоб посадили поле. Лаванда – це, ну, можна сказати, моя любов, тому що я її дуже любила, цю квітку. Вона була в мене посаджена вдома. І я давно мріяла про те, щоб в місті було таке якесь невеличке поле. Лаванда – квітка своєрідним запахом, яка має заспокійливу дію, та з неї можна багато чого створювати, каже Ольга Слободянюк. Додає, існує багато сортів лаванди, і вона невибаглива в догляді. Одна раніше зацвітає, друга пізніше, і в кольорах вона відрізняється, і в більша-менша. В себе на городі я півгороду засадила лавандою, це позаминулому році, десь біля 150 кущів. Так що вже, і вона вже така, вже майже 3 роки, вже були навіть фотосесії в нас перші на цьому такому міні-городі з лаванди. З лаванди створюють різноманітні віночки для декору, букети, ікібани, аромасашети, ароматичні подушки, декорують неї подарунки, додають у свічки й мило, використовують у косметології, розповідає Наталя Вовненко. А ще готують випічку та каву з лавандою. Оля теж отримала дуже цю ідею вдома, в макітрі. Вона змолола насіння. І ми зараз пропонуємо нашим відвідувачам каву із лаванди з такою родзинкою. Крім кави, ще робимо тістечки дня. Просто додаємо насіння до різних кексів, до пирогів. Дуже віддає запах кави, кава з лавандою. А потім вже в кінці от відчувається це післясмак такий лавандовий. Також з лаванди варить варення, каже Наталя Вовненко. А цьогоріч вирішили виготовити косметичну лавандову олію. Самі квіти ріжуться, з'єднуються з хорошої якості оливковою олією. Потім воно стоїться на сонці деякий час і 2 місяці настоїться в темному і сухому місці. Потім просіжується, розливається вже по ємкості. Аби лавандовий бренд став візитівкою Городоччини, дівчата відкрили крамничку-майстерню для популяризації лаванди. У ній все у стилі Провансу, каже Наталя Вовненко. У нас є зараз багато текстилю з лаванди, рушнички, кухоні, скатертини, посуд ми шукаємо з лавандою, потім там бутилки для олії з лавандою шукаємо. Ну, потім все таке більш кольорові, такі гамі, фіолетово-розово-лавандове. Ми шукаємо різні ідеї і, ви знаєте, мабуть, кожен день у нас щось нове з'являється. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.